Про мобілізацію. Хто та де має право вручати повістки, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії адвокат Олег Огородник. Рада вас вітати сьогодні у нашій студії. То, власне, перше, що хочу запитати, хто має право вручати повістки? Бо читаємо десь там в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, що десь там голова ОСББ передала, десь там поліцейський. Чи законно це? Взагалі вручають повістки працівники цих комплектувальних центрів, які фактично зараз замінили собою військкомати колишні. Військовий комісар виписує повістки. Повістки є декількох видів. Це або прийти стати на облік, оновити свої облікові дані, або прийти вже туди на проходження медкомісії, або вже безпосередньо до лав Збройних сил України, або, можливо, там з якихось інших підстав. В кожній цій повістці повинна бути написана, яка підстава виклику в цей центр комплектування та соціальної підтримки. І хто їх має право вручати? Перш за все, це працівники цих центрів, також за їхнім дорученням спеціально повноважені особи місцевого самоврядування, або також і голови ОСББ. Тобто вони фактично мають право, якщо вони спеціально на це уповноважені, вручати ці повістки людям. Це теж буде мати силу закону, що фактично вручив військовий комісар. Стосовно поліцейських, що мають право вони вручати, то закон не передбачає таке право або повноваження в поліцейського вручати повістки. Оскільки він може просто супроводжувати цих працівників або голів ОСББ, або інших визначених законом осіб, задля їхньої безпеки, наприклад, щоб там особи, які будуть вручати повістку, може якось неадекватно на це відреагувати, або не хотіти отримати цю повістку, і всілякі може бути. То, щоб забезпечити порядок та безпеку цих осіб, можуть залучатися разом з ними і працівники поліції. Чи можуть, наприклад, як оце нещодавно цих вихідних було, в четвер на авторинку підійшли люди, дали повістку якомусь водієві, одному з них, і от, знову ж таки, в соціальних мережах розгорілася ціла дискусія, як так, просто приїхав собі там на автобазар купити машину, а тут вже треба через день йти в цей центр комплектування. Законом не передбачено якогось конкретного місця чи часу, протягом якого ця повістка має вручатися. Тому, відповідно, якщо це прямо не заборонено законом, то будь-де може вручитися будь-кому, ну не будь-кому, відповідно, особі, який там необхідний, яка підлягає під мобілізацію за призовом на військову службу, може вручитися повістка. Це може бути вулиця, торговий центр, ринок, домівка, навіть в цій студії зараз там може прийти і вручити повістку, грубо кажучи, мені. Тобто нема такого місця, де б не можна було б вручити людині повістку. Тобто буде, і ви кажете, будь-коли, тобто навіть і вночі це може відбуватися, тільки... Теоретично навіть може бути і вночі відбуватися, зокрема, були такі випадки, що вручалися повістки особам, які порушували комендантську годину, яка була введена там з 10, здається, по 7 ранку, їм також серед ночі фактично теж вручали повістки. Хоча я вважаю, що призов на військову службу це не має бути як покарання, має бути як честь для особи, однак ну, такі превентивні заходи теж мали місце безпосередньо, навіть в Луцьку, я знаю, були декілька таких випадків. Що повинно бути вказано у цьому документі, який вручають? Бо, знову ж таки, дуже часто маніпулюють, кажучи, що десь там немає, можливо, печатки чи ще чогось такого, значить... Дуже все. Важливий момент, до речі, звичайно, має бути, перш за все, назва, що це таке повістка, вид цієї повістки, саме куди прийти, тобто місце знаходження, куди прийти потрібно. Також там в повістці має бути вказано безпосередньо прізвище, ім'я, по батькові особи, які вручається дана повістка. Також має бути вказана особа, яка цю повістку вручила, виписала, вірніше, це, як правило, військовий комісар, там має бути його підпис та печатка військкомату. Звичайно, всі ці реквізити, вони повинні бути дотримані, в інакшому випадку, це, звичайно, не позбавляє особи, які вручили повістку, якщо там, наприклад, його прізвище записали там через І-букву, а не через І, тобто вже фактично інша особа. Це не означає, що в нього немає обов'язку прийти там за цією повісткою. Це лише означає те, що в нього, можливо, з юридичної точки зору буде більше шансів
в випадку притягнення його до якоїсь відповідальності за ухилення від мобілізації чи за ухилення від постановки на обліку, уникнути цієї відповідальності, бо, мовляв, я отримав повістку, а повістка на інше прізвище, чи там не було реквізитів повістки, які вимагає закон, тоді да, буде важче його притягнути. А, зокрема, от під час мобілізації є обов'язок кожного, ну, не скажу, що чоловіка, бо жінки теж підлягають під мобілізацію певною мірою, але фактично є обов'язок по захисту нашої вітчизни, нашої країни, і відповідно там шукати якісь способи уникнення цього обов'язку, цієї честі, це, ну, не дуже вітається зараз в суспільстві, в принципі. Тому таких випадків, де люди намагаються якимось чином зараз уникнути можливості потрапити до військкомату, це, ну, дуже мінімально, хоча вони такі дійсно є. Бо буває навпаки, що приходять, кажуть, ми хочемо десь там служити, туди-туди, дуже, а кажуть, ну, поки що не потрібно, або там у вас немає військового досвіду. Тобто, однозначно, бувають різні ситуації, але тут, знову ж таки, ще юридичне питання. Якщо повістка приходить, ну, віддають їй там голова ОСББ після 6-ї години ввечері, і в ній написано, що ти маєш з'явитися вже наступного ранку. Чи є якийсь певний термін, чи, знову ж таки, немає? Коли це має відбутися? Немає. Дивлячись, який зміст цієї повістки. Якщо це просто піти оновити облікові дані, стати на облік або перевірити, чи ти є на облік, подати заявку, щоб внесли в цю телекомунікаційну єдину систему, бо воно тепер, наприклад, хтось стояв на обліку, він є на паперовому носії, а в комп'ютерну базу цю, що зараз діє в них по резервістах, його там немає. Наприклад, це не є проблема. Це не означає, що якщо вручили там сьогодні повістку 6 вечора, завтра 6 ранку ти йдеш в Збройні Сили, в якусь військову частину і вже будеш там складати присягу. Ні, зовсім це не так працює. Приходити туди в військкомат, певна річ, там повинні відстояти черги, бо там черги завжди є. Можливо, трошки поганяють по тих по кабінетах, де по всіляких. Потім потрібно буде вам там отримати. Якщо ви підходите, підлягаєте під мобілізацію, у вас немає підстав для відстрочки, або ви не підпадаєте під ту категорію осіб, яка не підлягає мобілізації, то вас направляють там наступною повісткою там протягом якогось часу на проходження військово-лікарської цієї комісії. Ви проходите потім цю комісію, це теж, це може бути не в той день, це може бути зовсім інший уже день. Після проходження цієї комісії вони встановлюють стан вашого здоров'я, чи ви придатні до служби, чи не придатні. Якщо придатні, то в яких підрозділах, чи можете нести безпосередньо там вже військових частинах якусь там бойову участь, приймати в бойових діях участь, чи можливо, зважаючи на стан вашого здоров'я там, ви будете працювати в тилу, там, грубо кажучи, писарем там, в канцелярії. Це теж там, у нас армія не означає, що всі безпосередньо, хто йде в армію, до війська, всім дають автомати, всі йдуть завтра на передову, воюють і вбивають окупантів. Ні, у нас армія складається, там, є своя ієрархія, є свої, як виявляється, це теж не знав раніше, є свої спеціальності, є свої професії, є такі, де можна перекваліфікуватися на ту чи іншу професію. Є там, наприклад, гранатометник, помічник гранатометника, там ще там якісь такі посади, водій БМП, там, водій танку, там, помічник, там, ну, і т.д. і таке інше подібне. Тобто це не означає, що відразу там ви сьогодні прийшли в військкомат, завтра вас посадили в танк і на передову. Зовсім ні, це не так відбувається в нас. Хочу ще запитати, бо в одній відомій людській групі чоловік писав, каже, щось там маю прийти в військкомат з 21 березня по там 28, але от вже сьогодні 28, я завтра прийду 29. Що мені за це загрожує? Тобто, якщо порушення цих термінів? Загрожує, можуть йому дати відповідно штраф, скласти на нього протокол, або дати попередження про те, що він вчасно не з'явився за повісткою. Це є вже, дивлячись, все-таки, знову ж таки, від змісту повістки. Якщо це повістка на стати, перевірити облікові дані або пройти військову лікарську комісію, а не повістка вже завтра йти в армію, після того, як ці всі етапи зробив, то це буде, більш за все, попередження, а можливо, адміністративна відповідальність. Там невеликий буде штраф від 30 до 50 неподаткованих мінімумів. А якщо вже є безпосередньо у вас, і, ну, в цього призовника або особа, яка підлягає мобілізації, є вже повістки після лікарських комісій, після того, як він визнаний придатний, вже з'явитися на фактично збір для відправки військову частину, чи де там буде проходити навчання, і він не прийшов або прийшов із запізненням, це вже може грозити йому кримінальна відповідальність і може там теоретично від 3 до 5 років позбавлення волі за таке бути.
Ще хочу поговорити про так звані фейки, напевно, пов'язані з тими і повістками, і мобілізацією. Наприклад, про те, що там, якщо пройти в військкомат, то можна, що можуть забрати і український паспорт, і закордонний паспорт, і ще щось таке. І дуже насправді, якщо ми говоримо про соціальні мережі, то часто зустрічається така інформація. І там в коментарях кажуть, що там жодного разу такого не було, щось це, напевно, неправдиве. Наскільки це, в принципі, реально? Ти ж перше таке чуєш, що там паспорта забирають. Хоча не виключно, що там можуть бути там якісь шахраї, там, які можуть представлятися працівниками цих комплектувальних центрів чи військкоматів і видурювати в людей паспорти, брати на них там мікрозайми, кредити всілякі. Звичайно, це потрібно перевіряти. Паспорт там ніхто точно забирати не буде, тим паче закордонний, оскільки настільки там фактично вже продумана система дій, відповідно, в цьому центрі укомплектування або військкомати колишні, що особі там просто беруть паспорт, аби переписати її дані, внести в цю систему, і вже згодом просто цей паспорт потрібен для того, аби виписувати наступні ці повістки, і паспорт для того, аби встановити особу цієї. Та, зрештою, закордонний паспорт не потрібен, бо і так закордонний виїзд. Да, не всіх є закордонний паспорт, звичайно. Ну, це нонсенс такий, але Але знову ж таки, ще якась така інформація була, що не відправляють на медкомісію. Наскільки це можливо? В перші дні, наскільки мені відомо, там, фізично кажу, як є, було таке, що проходять добровольці, кажуть, я там живий-здоровий, лікарі там подивились поверхнево, не глибину, там нічого не болить, не болить. Приїжджає військову частину вже і перед присягою, там безпосередньо там мій товариш, друг, він там командир з однієї з рот, запитує там, вас зараз перед присягою є останній шанс. Хто там толком не прийшов в медкомісію, бо були різні випадки. Мовчать. Він каже, я ще раз повторюю, хто не пройшов нормальну медкомісію, має якісь рука в когось болить, лікоть болить в когось там. Ну, виходить, він каже, в мене не згинаються на правій руці три фаланги пальців. Тобто, фактично людина не може стріляти. Якщо правша, він не може натиснути на курок, бо в нього не згинаються, вони суто випрямлені. Тобто, людина, принаймні, в бойових діях участі не має брати. Він питає, а як ти прийшов в медкомісію тоді, куди вони дивилися лікарі? Він каже, я просто хотів служити, я на це не звернув уваги. Ну, але так було, наскільки я розумію, лише в перші дні. Спочатку. Зараз безпосередньо вже дивляться, звичайно, за бажанням особи, якщо вона навіть не буде згодна із висновком лікарської комісії, якщо йому там щось буде боліти, тривожити, і він не згоден з висновком комісії, будь-який це висновок, чи придатний, чи непридатний, бо він має право оспорити цей висновок комісії до центральної комісії лікарської або до суду безпосередньо. Угу. Тобто це не означає, що це вже лікарська комісія постановила, і вже все, людина там або придатна, або непридатна. Якщо не згоден з цим висновком, маєш право його оскаржити до вищестоящої центральної лікарської комісії, тоді збирається центральна, і тебе проводять огляд відповідний. Там є перелік лікарів, які обов'язково повинні оглянути. Це невропатолог, терапевт, лор і хірург, здається. Можливо, ще там хтось в цьому списку є, обов'язкових лікарів, які мають оглянути особу, яку будуть мобілізовувати. Як правило, наскільки я знаю, оглядають вони нормально. Безпосередньо не всі лікарі є, які оглядають там на місці в цих військоматах, інколи відправляють ще по лікарях до інших лікарень, де теж там проводять огляди. Там теж була ситуація, мій клієнт проходив огляд. Йому вже 59 років за 2 місяці мало бути 60, тобто він вже під мобілізацію взагалі не попадав. Йому потрібно було терміново виїхати за кордон. Він фактично має інвалідність 3-ї групи. Тоді ще в законі не було про те, що інваліди 3-ї групи не мобілізовуються. Цих змін, верніше, в законі не було. І йому треба було пройти цю комісію, а в нього там не згинається сустав, колінний суглоб повністю не згинається. Якась була ДТП колись там в 2000-х роках, і з тих пір фактично інвалід. І теж проходив медкомісію, аби медкомісія встановила, дала йому ці, грубо кажучи, зняла з його обліку, оскільки він не може служити. Проходили медкомісію і реально теж супроводжували його по деяких лікарях, бо фізично йому треба було пересуватися, йому важко пересуватися. Супроводжували і заходить до одного лікаря. І там лікар прямо каже, я тут вже 20 років сижу, я там, мене не обманеш. Я на око бачу, де людина намагається відкосити, а де реально там є в людини проблема, яка несумісна з її подальшою службою. Тому по тобі бачу, що да, навіть там щупати, оглядати, рентгени робити не треба, бо бачу по тобі, що ти непридатний. Тобто є й такі професіонали своєї справи.
Просто історія до нас писали про те, що там зір мінус 12 і беруть тебе десь, кажуть, що в резерв. Снайпера. І питають, можливо, і пише, питає, в резерв це як? Що це означає? Тобто, як я що з мінус 12 десь там буду воювати? Тобто, знову ж таки, може бути різні випадки і... Я ж кажу, може бути різна професія. Не означає, що зора мінус 12 його візьмуть бути снайпером там, чи в сили спеціальних операцій людину туди візьмуть. Він може бути в тилу, може бути, не знаю, там на кухні працювати, наприклад. Хоча я теж не знаю зір мінус 12, що він може робити. Це, як на мене, це сліпота вже фактично. Однак лікарі розберуться, як не лікарі, це вже на місці безпосередньо визначать військовій частині відповідно до твого стану здоров'я, до твоїх якихось можливих фізичних проблем, тобі визначать посаду, що там робити. Чи фарбувати там, я не знаю, бровки, якщо вони зараз таким ще займаються, мають час. Чи може щось подавати, приносити, чи може просто там, не знаю навіть, що такій людині можна запропонувати там. Гаразд. Інша вже тема, більше про мобілізацію. Хто має право її от відтермінувати чи, в принципі, уникнути? Які є для того причини? Розуміємо, вік від 18 до 60 років – це все-таки ті, хто є мобілізованими. Хто ще? Перелік цих осіб зазначений в статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Ця стаття була доповнена... останній раз 1 квітня, перед тим ще 15 березня 2022 року, там є досить широкий список осіб, які не підлягають мобілізації. Якщо коротко пройтись по цьому списку по пам'яті, то це безпосередньо люди, які мають інвалідність першої-другої групи, або мають на в утриманні чи на вихованні дітей з інвалідністю першої-другої. Я ще хочу, я думала, ви хочете ще про інше сказати, тому що в нас, знову ж таки, кажу, дивилась спеціально в соціальних мережах все, що пов'язано з тим, і хтось написав, що кажуть, що три дитини, то значить вже не треба йти в військо. А якщо в мене дві дитини і жінка там, і жінка вагітна, в неї там третій місяць, то мені, що мені робити? То це рахується, що в мене три дитини, чи ні? І справді серйозне обговорення, там вже набігло багато експертів, люди коментують, напевне ні, напевне так. Що тоді? Ні, відстрочка дається, тобто не підлягає мобілізації той, в кого є троє дітей безпосередньо, а якщо двоє і третя на підході дитина, то таки підлягає мобілізації. Але знову ж таки, за власним бажанням, навіть якщо в тебе троє дітей і маєте там інвалідність другої групи, але хочете служити, то ви можете добровільно дати на це згоду, з вами заключать, вас візьмуть в армію, але є один нюанс, ви будете служити за місцем свого проживання. Тобто, якщо у вас є бажання служити, але у вас є можливість відстрочки чи непризову з цих підстав, зазначених в статті 23, то, але ви хочете служити, то навіть попри це, за вашою згодою, вас беруть в армію, але ви проходите службу за місцем свого проживання, оскільки у вас може бути на отриманні дійсно троє дітей, може бути на отриманні батьки з інвалідністю, це теж такі люди, не підлягають мобілізації. Навіть не підлягають мобілізації, якщо є навіть не на отримання, а просто є батьки чоловіка чи дружини, які мають інвалідність першої чи другої групи. Цих осіб теж навіть не можна брати в армію. Також не підлягають мобілізації і безпосередньо вчителі, наукові працівники, студенти, само собою, також особи, які мають науковий ступінь, аспіранти. Не підлягають мобілізації особи та з інвалідністю, або які мають дітей з інвалідністю, навіть якщо дитина вже повнолітня, але була дитина інвалід, теж не підлягають мобілізації. Не підлягають мобілізації особи, які втратили чоловіка або дружину внаслідок цієї війни, і теж військовозобов'язані, або чоловік, дружина зникли безвісти, теж не підлягають мобілізації. Не підлягають мобілізації також і особи, і якщо один із них вже мобілізований, тобто в сім'ї, якщо вже хтось мобілізований, проходить службу, є діти, відповідно, не підлягає мобілізації. Ці всі зміни були внесені тільки 15 березня. У мене була така ситуація, людина консультувалася, що сім'я військовослужбовців, і є двоє дітей, і вони двоє підлягають мобілізації, мають служити, але пенаріч нема на кого лишити дітей. І ми тоді шукали способи, як хоча б одного з них лишити,
фактично не було в законодавстві це прописано, отже, ним потрібно було їх мобілізовувати. А вже внесли тоді проект буквально, десь поступали, я так розумію, звернення на Міністерство оборони, і вони тут відповідно цих звернень проаналізували ситуацію, склали список цих всіх осіб, які не підлягають мобілізації, які мають бути тут в тилу, або піднімати економіку, або фактично утримувати там своїх рідних, близьких. Про піднімати економіку. Дуже багато є дискусій в суспільстві щодо IT-спеціалістів. Можливо, що вони тут будуть кориснішими, вони заплатять багато податків з того, що вони роблять, якщо там оформлені чи ФОПами, чи ще щось таке. І, в принципі, можуть там робити набагато більш кориснішу роботу. Як їм тоді бути, якщо, от, наприклад, до них прийшла повістка? Ми ж не можемо прийти от в центр комплектування і сказати, я тут дуже корисний, чи можемо? IT-спеціалісти дуже корисні за зараз в нашій армії. Це фактично це люди, які займаються програмуванням. Вони можуть бути переведені на операторів так званих безпілотників Байрактарів. Вони можуть проводити, створювати якесь програмне забезпечення в силу своїх спеціальностей. Вони насправді досить корисні люди. Вони можуть бути в так званих кібервійськах, атакувати якісь, зламувати сайти ворогів-окупантів. Тобто це насправді досить в сучасному світі досить корисний такий військовий, який має ті спеціальності, який має розуміння, як це що робити. Тобто на рахунок піднімати економіку, вони, як правило, або оформлені в інших країнах офшорних, так званих, або ФОПами там перших, других груп, які зараз, в принципі, платять податки за своїм бажанням. Тобто сказати, що ці IT-спеціалісти платять вагомо, при цій повазі до них, але вони складають вагомо там економічну складову чи бюджет наповнюють виключно IT-спеціалісти, я, на жаль, так не беруся зараз сказати. Можливо, помиляюся. Ще про бронь хочу з вами поговорити. Кого можуть бронювати? Чи є якісь окремо спеціальності для того, аби не йти служити? І скільки часу це? На півроку, до закінчення війни, 3 місяці? Як це довго триває? Дійсно, також не підлягають мобілізації особи, які були заброньовані встановлено в законному порядку. Це особи можуть бути, які працюють, як правило, на комунальних або державних підприємствах, на підприємствах критичної інфраструктури. Наприклад, зокрема, там якісь пов'язані з електрикою працівники, там, які обслуговують постачання електроенергії по містах, водоканали, комунальники там, по теплу, можливо, якісь ЖКП. Вони всі повинні, на мій погляд, бронюватися, але за це відповідає безпосередньо керівник цього підприємства. Він має подати список своїх працівників, які потрібно забронювати. І цей список затверджується, відповідно, вони не підлягають мобілізації, але ця бронь дається тільки на 6 місяців. Далі, через 6 місяців, або потрібно переброньовувати, або безпосередньо вже когось шукати на заміну. Також дуже важливий момент сказати, що навіть зараз через Міністерство аграрної політики можна отримувати бронь і фермерам. Зараз запроваджують в зв'язку з тим, що окупант фактично вивозить з захоплених земель і зерно, і трактори наші, і далекострокова перспектива по забезпеченню продуктами харчування в Україні, ну, така не дуже радісна, тому держава в цьому плані теж сприяє або фермери, або особи, які займаються сільськогосподарськими селянським господарством, могли отримати бронь і займалися тим, чим вони мають займатися, аби в майбутньому можна було прогодувати цивільне населення чи навіть армію. То для таких осіб теж дається бронь. Хоча прямої там вказівки, що фермерів не потрібно мобілізувати, чи їм дається обов'язкова відстрочка, немає. Просто є така можливість їх забронювати. Як щодо зловживання, коли, наприклад, керівник якоїсь державної установи бронює там заступника, себе, напевне, теж можна забронювати, чи ще щось таке. Як це можна визначити? Чи це перевіряють? Як це? Є такі, я думаю, що є такі керівники, типу, керівник він що по суті робить? Він керує, управляє, тобто він безпосередньо ліквідовувати якусь там критичну ситуацію, сам не піде. Він повинен дати наказ чи розпорядження, кому, якій групі це зробити, ліквідувати. Ось його задача керівника, по суті. І дійсно є такі керівники, які бронюють самі себе. На мій погляд, це є, в принципі, неправильно, оскільки є безпосередньо в таких керівників можливі заступники, заступники заступників, там, які можуть виконувати його функції по організації усунення якоїсь критичної проблеми на місці безпосередньо без його участі. Відповідальності за те, що керівник сам себе забронював, теж немає, в принципі. Це вже така моральна сторона людини, тобто
як він поступить. І є якісь квоти, напевно, скільки може забронювати на тому підприємстві? Так, військова адміністрація безпосередньо теж або комунальних своїх підприємствах, або орган місцевого самоврядування може отримати по відповідному мобілізаційному плану, який їм надходить з цих комісаріатів, скільки людей там необхідно їм, наприклад, серед цих комунальників вручити повістки, чи скільки їм потрібно призвати, бо кожна мобілізація має свій мобілізаційний план. Це означає, скільки там відповідно людей потрібно призвати, скільки інших речей там чи предметів теж потрібно взяти від держави, поставити на потреби армії. І ці плани виконують безпосередньо за рахунок дійсно по цій вертикалі через військові адміністрації, органи місцевого самоврядування. Вони це все фактично працюють в єдиній цій ланці для задоволення потреб військово-промислового комплексу. І дійсно може надходити, там сказати точно, скільки може надійти, на яке підприємство, яка кількість броні, то не можна, бо це немає, принаймні, там статичної якоїсь такої цифри. Ще одна тема для розмови – це про виїзд за кордон. Вже ніби всі теж вивчили, хто може виїжджати, ще щось таке, але все одно є певні нюанси. Наприклад, волонтери, які, там, навіть якщо їм 25 чи 40 років, вони призивного віку, але вони теж можуть виїжджати за кордон. Як швидко вони мають повернутися в Україну? Чи є якісь нюанси стосовно цього? Яка кримінальна відповідальність? Чи вона в принципі є? Поперетину за кордон теж внесли в зв'язку з цим війною. Повномасштабною війною внесли зміни в правила перетину державного кордону, теж склали там список осіб, протягом яким дозволяється перетинати кордон. Стосовно також потрібно теж перевірити буде цю інформацію, бо ще не дивився перед ефіром безпосередньо, чи доповнили цей список, що, мовляв, дається зараз час 48 годин для чоловіків, які їдуть за кордон для того, щоб забрати свою сім'ю, там, жінок, дітей і повернути їх сюди безпосередньо в Україну. 48 годин дається. Якщо там також погрожували кримінальною відповідальністю для тих осіб, які, мовляв, виїхали за кордон до обіду 24 лютого, коли ще випускали всіх чоловіків, якщо вони зараз не повернуться, це буде кримінальна відповідальність. Вже навіть реєстрували відповідні проекти в Верховній Раді. Але вони не пройшли. Да, вони не пройшли, ну, тому що, на мій погляд, це неправильно, грубо кажучи, примусово так заставляти когось повертатися і мобілізовуватись. В принципі, неправильно. Тому зараз перетин кордону здебільшого під час мобілізації він ще все ще закритий для більшості осіб. Однак люди, яким дійсно там треба перетнути кордон, вони знаходять ці лазівки, способи його перетнути, або там привезти під нульове розмитнення автомобіль, там шукають якусь дівчину, дружину, там подругу, знайому, платять їй, аби вона перегнала автомобіль. Є такі, що просто особи, які мають висновок лікарської комісії, які зняті з обліку військової, які не придатні до служби під час мобілізації, то вони теж без проблем абсолютно перетинають. Як правило, от вони і волонтерять. Угу. Тобто, все-таки якихось таких дуже таких змін разючих, де можна поїхати собі на 2 тижні, чи ще щось таке, немає? Ні, принаймні, я з ними на даний момент не знайомий. Якщо десь буду знати, обов'язково вам скажу. Ну, не знаю. Ну, ні, я просто питаю, розумію. Я знаю, що багато там бабці сказала, то таке є, дійсно. А такого, щоб в законодавці було прописано, ну, немає. Я там моніторю раз в тиждень ці зміни. Принаймні, цього тижня я ще не зустрічав такого. Гаразд, дякую вам за цю розмову. Дякую що вам все роз'яснили про мобілізацію в Україні, як це відбувається нині, про повістки. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостем студії був Олег Огородник, адвокат. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна. Обов'язково побачимось.